Всім доброго дня. Бажаю щастя, здоров'я і, звичайно, такого потрібного нам миру. Сьогодні у мене незвичайне відео і незвичайне до вас я вийшла в цей ефір, щоб записати його. Ви знаєте, що війна розділила наше життя на до і після, а посерединці те, що зараз є. Дуже багато наших земляків, наших дорогих рідних українців, тих, які жили до війни з нами по сусідству, на сусідній вулиці або на одній ті ж самі, зараз дуже далеко. Вони далеко від рідної землі. І їхня душа страждає. Немає ніякого сумніву. От і сьогодні моя сусідка, наша калинівчанка Оксана Красіцька, яка зараз перебуває в Німеччині з дітками, попросила прочитати свій вірш. Вірш, який написала вона там, на чужині, далеко від своєї України. Щоб поділитися з вами тими почуттями, які вона відчуває саме зараз, коли вона знаходиться далеко від рідного дому. Назвала вона свій вірш «Корабель надії». Я постараюсь перенести вас в світ її почуттів, в те, як вона це відчуває. І прошу послухати і оцінити, на мою думку, досить талановитий вірш, дуже чуттєвий, дуже український і дуже-дуже щемливий. Дивлюсь на небо, хмари кораблі пливіть до неньки рідної землі. Поки іду шляхом чужого дому, тож передайте їй мої думки про те, що хочу я до неї йти. Взамін візьміть ковток повітря рідного такого. Моя красуня, матінко земля, з любов'ю повернусь до тебе я. Бо де родився, сила там твоя. Спокій душа і серце. Стою очима я на березі небес, і ось пливе до мене корабель чудес. Несе крізь простір віру і надію, поки я дихаю, я мрію. Який би шлях не готувала доля, лиш в Україні справжня воля. Моя красуня, матінко земля, з любов'ю повернусь до тебе я. Бо де родився, сила там твоя, успокої душа і серце.